ask if you can. You guys have our friends? You guys have our friends? A partir de que período, quantas pessoas chegaram? Nós tínhamos um centro. Estamos no Lândia, está com os apoios de bola do SEF, que é o ralho de quantas crianças foram enviadas para a escola. Está muito possível, amarelo. Senhor Pocrensky, obrigada. Portanto, a Cascais chegaram 3 mil. Людей, які змогли знайти роботу. Центри зайняті. Тобто вже перестало зносити і перетворили на серце. Я щиро хочу, щоб ми з вами спілкувалися, щоб ви мені розповіли, як ви тут живете, розташовані. Я, в принципі, спілкувалася з людьми в такій самій ситуації, як ви вже в кількох країнах. Мені є з чим порівняти. Хотілося б від вас ще почути, як вас це приймають, чи почуваєтеся ви впевнено. І ваші плани про повернення. А вже ж ми не можемо поки що про це говорити, але хочеться вірити, що більшість із вас повернеться до України. Чекаємо додому. Що ви сказали? Скоро. А розкажи мені, ти в школу ходиш і там всі про тебе діти, ти всі про це говоримо, щоб там ви в Німеччині про це говорили, щоб давали в школах можливість на це. Залишились в мене батьки, у мене тато і мене дякую. Слава Україні! Слава Україні!